Всім привіт, до вашої уваги лот тапочки чоловічі бренду Liberty Total Land. В лоті 25 пар тапочок різних кольорів та різних моделів. Розмір від 40 до 44. Вартість лоту 2600 гривень. Ціна однієї пари тапочок 104 гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Всім дякую!